Світ без кордонів – соціальний освітній проект, у рамках якого іноземні волонтери-студенти допомагають молодим людям долати мовні бар'єри та культурні стереотипи. Та це один із чотирьох соціальних ініціатив, які на Тернопільщині вже не вперше втілюватиме громадська організація «Айсек». Інший проект – це «Екомайнд». Він направлений більше на підвищення екологічної свідомості в дітей. І він також бувається в таборах, і як в Тернополі, так і в області. І ще один проект – це з дітьми-сиротами, він називається «Empower». Тут вже він направлений на те, щоб розвинути більш якісь творчі навички в дітей. Волонтери будуть працювати з дітьми, там, намагатися їх розвинути їхні творчі здібності, зокрема там співи, танці тощо. І наприкінці цього проекту ми плануємо організувати великий концерт в Тернополі з залученням цих дітей. А ще понад 300 людей на сьогодні вже вивчають англійську, китайську та французьку завдяки іншому проекту Language School. Організатори зізнаються, цьогоріч наше місто відвідають чимало волонтерів з різних країн світу. Цього літа до саме участь в цих проектах візьмуть понад 80 волонтерів з різних куточків світу, зокрема з таких країн, як Китай, Туреччина, Єгипет, Гана, Індонезія, Алжир, Чехія, Канада, Франція, Португалія. Рім – волонтерка з Єгипту. Розповідає, сюди приїхала навчати тернополян англійської мови. Я зауважила, що люди в Україні розумні та спостережливі. І перед тим, як говорити, вони багато вивчають і лише тоді роблять висновки. Я вважаю, що у них дуже великий потенціал, і я справді щаслива працювати з ними. Організатори закликають тернополян активно долучатися та стежити за анонсами громадської організації «Айсек». Адже покращити свої мовні знання можна буде лише до кінця літа.